it because it's bent. And I think I like, think I like, think I like it. Don't you get in my way? I'm going home. I'm coming up with the break of day. I got the sunshine to light my way. Когда-то, 15 июня 95 года, в великом городе Луцк родился мальчик, и назвали его Артем. Артем рос очень необычным мальчиком. В детстве любил делать пироги в дисководе компьютера, любил трогать чужие волосы, но больше всего обожал он музыку. Дамы и господа, встречайте под бурные аплодисменты нашего настоящего мужчину, нашего жениха, Артем! Ваши бурные аплодисменты, друзья. Артем выходит со своей бывшей. Громче, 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 на жених. 12 декабря 94 года в солнечном городе Луцк, в том же роддоме, родилась девочка. Назвали ее Саша. Саша росла активной, смешной девчонкой. О, ой, класс. Еще не живет. Не был бы ты мой брат, такой херни бы не было. Выбрасывала яйца с 9-го этажа, вещи с 9-го этажа, била зеркало. И вот пришел тот самый главный день. Встречайте нашу волшебную невесту, Александра! Аплодируем, аплодируем. Поворачивайся. Так, друзья, теперь тихо. А теперь целуйтесь. Ладно, друзья, ну а теперь не пожалеем и не поскупимся на наши эмоции. Александра! Встречаем бурными аплодисментами! Ну так якось склалося, що в цьому житті я обрав таку роботу, що я приходжу, коли вона вже спить. І кожен раз, лягаючи біля неї, коли вона спить, в мене ще година так до того, поки я десь в сон порину, я думаю про все, що я хочу зробити в цьому житті, і про своє майбутнє, і тепер про наше майбутнє. Я хочу оберігати тебе і нашу майбутню сім'ю, дітей, які скоро з'являться. І я знаю точно, я пройду з тобою це життя спільно, бо ти моя. Від того, яку ти роботу обрав, мені дуже важко вставати в 7:30 ранку і збиратись до 8:30 і дивитися, як ти дуже солодко спиш. Я колись думала, що я шкодую, що ми не зустрілись раніше. Але потім я усвідомила те, що ми зустрілись саме тоді, коли треба. Я дякую тобі
за все, що ти робиш для мене кожен день. Я дякую за те, що ти обрав мене. І я не підведу, бо тільки з тобою я відчуваю себе в безпеці. Кожен день не схожий на інший. Тільки ми з тобою можемо так біситись, що я тебе кусаю і відламаю кусок зуба. Це буває тільки з тобою. І більш не повториться ні з ким. Make a move. If you wanna go get it.